Нові робочі місця та безробіття – такі проблеми з кримсько-татарською громадою Новоолексіївки обговорив лідер народу Мустафа Джемілєв. Зустріч відбулась в місцевій мечеті. Десятки людей прийшли обговорити нагальні питання в житті громади, зокрема низькі доходи та високий рівень безробіття. Є категорія людей в крайне тяжелом материальном положении. И просили они нас помощи. Они сказали, что тут региональный меджлис должен провести обследование, посмотреть. Ну, все вот эти трудности исходят из того, что нет рабочих мест. Людям нечего зарабатывать и очень мизерные, скажем, пенсии. Нужна какая-то дополнительная помощь. Ну, я и говорил, что мы сейчас рассматриваем вопрос о создании рабочих мест здесь. Ну, а в конкретных случаях, кто там тяжело заболел или еще что-то, конечно, будем оказывать такую экстренную помощь тоже. Крім того, Мустафа Джемілєв взяв участь у відкритті центру надання адмінпослуг в Новоолексіївці. Тепер кримчани мають змогу швидко і зручно отримати державний сервіс, оформити ID-картку, закордонний паспорт чи навіть відкрити власну справу.